Station White відгримів в українській столиці. На проведення масштабного дійства організатори витратили понад 10 мільйонів гривень. Українських клаберів вразили лазерним шоу, піротехнічними спецефектами, яскравими декораціями та виступами танцівників. Фішкою заходу стала сцена у центрі залу, яка оберталася на 360 градусів. З неї публіку запалювали сетами вітчизняні діджеї Кіріл Думський та Лютік, а також закордонні повелителі вінілу Джером Ісма Ае, Феді Легранд, Гебріел Ен Дрезден та Мартін Солвейк. Я бачив, здається, близько 90% твого сету. І на мій погляд, все пройшло чудово. У світі є лише декілька діджеїв, які розуміють важливість того, у якому порядку грають під час шоу. Важливо тримати публіку у напрузі, проте не настільки, щоб вона швидко втомилася. Завітали на танцювальний захід і українські шоу-бізнесовики Андрій Кіше, Василь Бондарчук, Еріка та Макс Барських. Я знаю, що це фестиваль, який регулярно проводится, и каждый раз он проводится в новой стране. Очень приятно понимать и осознавать, что Украина вошла в это сотрудничество европейских стран. Загалом Sensation The Ocean of White зібрав близько 20 тисяч шанувальників клубної культури, які рухалися під ритми діджеїв до самого ранку.